На сьогоднішній день Сміла, як і вся Черкаська область, перебуває в помаранчевій зоні. Була проведена міська комісія ДБНС, де було звернення до містян, до всіх структурних підрозділів стосовно дотримання карантинних вимог, тому що, на жаль, додавалося ще сезонні захворювання, ускладнення, і дійсно захворювання є зростання. На сьогоднішній день діти в загальноосвітніх навчальних закладах перебувають на канікулах, скоріше за все, після закінчення канікул, тобто цього тижня з понеділка ще може бути тиждень десь на дистанційному навчанні з метою перервання от цього ланцюжка для того, щоб якомога менше було контактів, тому що зараз зменшилося і навантаження, і на транспорт, і спілкування, контакти. Я думаю, це все призведе до зменшення захворюваності. Стосовно дошкільних навчальних закладів, вони працюють у штатному режимі. На сьогоднішній день перебуває 9 груп на закриті, на самоізоляції. Це в 26-му садочку, 21-й, 15-й та 27-й. На сьогоднішній день 19 працівників дошкільних навчальних закладів хворіє на ковід і 99 дітей перебуває на самоізоляції. Та якщо брати статистичні дані по місту станом на сьогодні, на 7 квітня, то 65 людей захворіло на ковід. В лікарні перебуває в терапевтичному відділенні 23 особи, в дитячому 20, в інфекційному 34 і 4 в неврологічному відділенні в окремій зоні. Забезпечені ліками лікарня. Лікарня обслуговує в штатному режимі пацієнтів. Я щиро вдячна медичним працівникам, тому що дійсно складна ситуація. І хворіє дуже важко лікарям, тому щира подяка за їхній труд, їм найважче. І ще користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців міста з метою дотримання карантинних вимог, якомога менше спілкувань. Я дуже прошу, тому що ще сезонні захворювання, треба берегти себе, і тоді, я думаю, ми всі разом подолаємо ковід. Одна із таких іще важливих моментів – це, звичайно, вакцинація. Відповідно до наказу МОЗ, який був виданий 24.12.2020 року, утворена дорожня карта із впровадження вакцинації від гострих респіраторних захворювань, спроводжених ковід. На сьогоднішній день у місті вакцинацією займається одна мобільна бригада, яка створена на базі первинної медицини, яка складається з двох лікарів і двох медичних сестер. Вони пройшли відповідне навчання. Вони кваліфіковані, вони там проходили спеціальна програма навчання, вони це все засвоїли, молодці і справляються з вакцинацією. До речі, вона мобільна, дійсно, вони і в школу в'їздили, військову частину, тобто за потребою вони складається маршрут і дорожня карта, куди вони мають рухатися і от вакцинують людей. Також є стаціонарний кабінет, який працює в Шевченково. На базі первинки там є один лікар і одна медична сестра. Станом на сьогодні вакциновано десь цими бригадами до 1000 осіб. Кожного дня вакцинується 30 осіб. Якщо взяти лікарню, то в лікарні вакциновано 87 медичних працівників. В первинці 37 медичних працівників. Стосовно вакцинації, в першу чергу медики, звичайно, треба, щоб вакцинувалися, військові, силовики, публічні люди, активісти. І я хочу сказати, подякувати за активну таку позицію смілян, тому що сміляни активно почали вакцинуватися. І якщо по статистиці взяти по регіонам, то у нас позиції дуже такі нормальні. Я дуже дякую людям, що вони з розумінням відносяться, і це дуже важливий такий захід стосовно вакцини. Як смілянам повідомити про те, що вони хочуть теж вакцинуватися? На сьогоднішній день їм треба звернутися до сімейного лікаря. Є електронна база, стосовно їх ставлять в електронну чергу, і вони без проблем можуть провакцинуватися, звернувшись до свого сімейного лікаря.
І тобто формуються списки? І... Сформується електронна база, формуються списки, вони повідомляють свої дані, сімейний лікар з ними контактує, спілкується, чи потрібно їм зараз вакцинуватися, чи якісь там, може, хвороби, чи якісь протипоказання. Тобто ці питання вирішуються з сімейним лікарем. Я хочу сказати, що якщо точну цифру взяти, 950 осіб було вакциновано бригадою, ну, от у нас станом на сьогодні, то жодного не було ускладнення після цієї вакцини якого типу, що хтось потрапив у лікарню, чи якісь були інші летальні, не доведи Господь, випадки. Такого не було. Да, була звичайне там підняття температури, опухлість в районі даної вакцини, де там давалася ін'єкція. Це нормальна реакція на вакцину. Якби вакцинувались ми іншою вакциною від іншої хвороби, наприклад, від того ж самого грипу, абсолютно була б така сама реакція. Тому слава Богу, що жодних побічних реакцій, що була госпіталізація, у нас не було. Тромбоз, там фейки різні можна було прочитати у Фейсбуці, да? То у нас, слава Богу, із тими, хто пройшов вакцинацію, не було.